влада планує добудувати проєкт «Стіна», розпочатий у 2014 році урядом Яценюка. Про це двічі прем'єр-міністр України написав на своїй сторінці у Фейсбук. У дописі він зазначив, що під час виступу у Верховній Раді міністр МВС Денис Монастирський доповів про наміри добудувати інженерне облаштування українського кордону. Тож Арсеній Яценюк зауважив, щоб якими словами не називали проєкт, перш за все мова йде про безпеку країни. Критикуючи нинішню владу за непрофесійність і неадекватні рішення, у цьому випадку висловлю сподівання, що маючи монобільшість і отримавши в спадок не 108 тисяч гривень на казначейському рахунку, а кілька років поспіль зростаючу економіку на час зміни влади, проект побудови кордону має ресурси для реалізації. Не потрібно нічого вигадувати. Беріть проект, як це зробили вже кілька європейських країн, і будуйте, наголосив Арсеній Яценюк.